Вітаю, колеги та глядачі Дніпро ТВ. І ви дивитесь економічний дайджест. Про новини світу грошей наступні декілька хвилин. Національний банк України на четвер, 25 березня, послабив офіційний курс гривні до долара США на 14 копійок. Такі дані наведено на сайті НБУ. Тож 1 долар коштує знову 27 гривень 87 копійок. Офіційна ціна євро від головного банку країни – 32 гривні 93 копійки. «Нафтогаз України» у квітні буде продавати населенню блакитне паливо за ціною 6,86 гривень за кубометр. А з 1 травня запропонує річний контракт. Про це повідомив голова правління компанії Андрій Коболєв. Такий тариф визначає єдину ціну на газ протягом року. Він буде надаватись усіма газопостачальними компаніями, як це передбачено проєктом рішення. При цьому кожен споживач зможе змінювати тарифний план протягом року на щомісячний, а також вибрати послуги будь-якого іншого постачальника газу. До державного бюджету надійшло 72 мільйони гривень за перші дві ліцензії наземного казино. Про це повідомляє прес-служба комісії з регулювання азартних ігор і лотерей. Держказначейство підтвердило оплату в 36 мільйонів гривень за ліцензію готелю «Гагарін» в Одесі. Це перший заклад, всередині якого оператор зможе організовувати легальне казино. Також і товариство «Небула Геймс» здійснило оплату в 36 мільйонів гривень за ліцензію наземного казино. Нагадаю, що у липні 2020 року парламент ухвалив закон про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, яким легалізував в Україні гральний бізнес. ФОПам видадуть по 8 тисяч гривень. Заявки підприємців та їхніх співробітників на отримання допомоги від держави будуть прийматися через додаток «Дія». Механізм подачі заявок буде таким самим, як у кінці 2020 року. Щоб подати заявку, знадобиться авторизуватися в додатку «Дія» через банк ID НБУ, Приват24, Монобанк або електронний цифровий підпис. В розділі «Послуги» натиснути «Виправити це для мене» і «Дія» автоматично перевірить інформацію про одержувача. Та ввести номер свого гривневого рахунку в форматі IBAN. Отримати гроші можна тільки на особистий рахунок. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Поки що прийом заявок не розпочато, бо Верховна Рада має схвалити відповідний законопроект. Наголошую, що компенсації виплатять тільки тим, хто постраждає від посилених карантинних заходів в червоних зонах. А я продовжую слідкувати за новинами у світі фінансів. Це був економічний дайджест. Залишайтесь з Дніпро ТВ.